Вітаю! Сьогодні в нашій студії представник Нацполіції, і ми поговоримо про таке розповсюджене явище, як шахрайство. Про найпоширеніші схеми, які використовують аферисти, та про те, як вберегти свої заощадження, розповість нам капітан поліції Юрій Лохоня, старший слідчий відділу розслідування особливо тяжких злочинів, слідчого управління, головного управління Національної поліції в Сумській області. Доброго дня, Юрію! Доброго дня, Катерина! Дійсно, дана тема на даний час дуже нагальна для всіх українців і для нас, як поліцейських, які повинні захищати інтереси наших громадян і вчасно давати відсіч. Да, дійсно, прогрес не стоїть на місці, технології з кожним днем крокують вперед, з'являються нові засоби зв'язку, нові способи спілкування між собою людей, а також з'являються нові платіжні сервіси, які дозволяють швидко, ефективно і доволі дешево переказувати грошові кошти. Але так як прогрес розвивається з кожним днем, і аферисти також не сидять на місці і вигадують нові схеми, які використовують для заволодіння грошовими коштами громадян під різними приводами. Насправді схем злочинного заволодіння грошовими коштами громадян аферисти вигадали безліч. Але, як показує практика, останнім часом існує кілька класичних схем, які насправді дуже прості, але тим паче дієві. Давайте почнемо з першої. Класична, стара як світ схема заволодіння коштами під приводом купівлі-продажу товарів або надання послуг. Схема проста, полягає в наступному. Десь на інтернет-майданчику, який призначений для обміну товарами, продажу товарів, надання тих чи інших послуг. Злочинець, будемо так його назвати, що дійсно це злочинець, виставляє оголошення щодо продажу того чи іншого товару, який на сьогоднішній день користується популярністю серед людей і який у більшості своїх випадків буде проданий. Здійснює в оголошенні детальний, доволі гарний, красивий опис цього товару, розхвалює, що дійсно цей товар людям потрібний і виставляє ціну, яка значно нижча за ринкову. Для того, щоб потенційний потерпілий клюнув на його гачок. Потерпілий знаходиться оголошення, читає опис, йому цей товар подобається, гарні, красиві фотографії, характеристики його задовольняють. І якимсь чином зв'язується із псевдопродавцем. Насправді не важливо, яким чином він зв'язується, або по телефону, або через популярні інтернет-месенджери, ті ж самі WhatsApp, Telegram, Viber. Це суті справи не міняє. В ході спілкування шахрай розхвалює свій товар, але говорить наступне, що шановний покупець, я давно торгую такими товарами, але я боюсь, щоб і мене не обдурили, я не втратив свої грошові кошти. Давайте ми домовимося з вами так, що ви мені сплачуєте або повну вартість цього товару наперед, або більшу половину вартості. Потенційний потерпілий зазвичай погоджується на вказані умови і сплачує певну суму грошових коштів на платіжні реквізити, які йому повідомив шахрай. Ну, але як ми вже всі знаємо, що у переважній кількості таких випадків добросовісний покупець не отримує в кінці кінців ні товару, ні коштів, тому що після переказу грошових коштів на реквізити шахрая телефон продавця вже не відповідає, гроші з картки вже переказані, і в нас з'являється потерпілий, який звертається із заявою до органів поліції про те, що відносно нього вчинили шахрайство, він втратив свої кошти, він втратив можливість придбати той товар, який був йому нагальний, потрібен. І потім вже розпочинається досудове розслідування, і працівники поліції вживають всі необхідні заходи для того, щоб встановити особу шахрая та притягнути його до кримінальної відповідальності. Як показує практика, шахраї на одному епізоді злочинної діяльності не зупиняються, таких оголошень у нього
безліч. І чим більше таких оголошень, тим більше потенційних потерпілих, тим більше грошових коштів шахрай може заробити. Одна із самих класичних, але дієвих схем. Як же діяти у таких випадках, щоб впевнитись у тому, що ти отримаєш все ж таки той товар або послугу, яку замовляєш онлайн? Чи є якісь, як би мовити, дзвіночки, за якими можна розпізнати таких інтернет-шахраїв? Ну, по-перше, торгівля в інтернеті, вона дуже схожа на купівлю-продаж товарів у звичайних торгівельних мережах, в тих же самих супермаркетах, на базарі, чи коли товар передається з рук в руки. Я б рекомендував, по-перше, якщо ви знайшли оголошення в мережі інтернет, неважливо, на якій торгівельному майданчику, ви звертайте увагу, будь ласка, на інформацію, яку зазначає про себе продавець. Номер телефону, місце його знаходження, звертайте увагу на опис товару, тому що зазвичай, якщо товар є штучним, не серійним, то звичайна особа, яка володіє цим товаром, якщо він там бувший у використанні, зазвичай не описує професійно його характеристики. Ну, якщо візьмемо той же самий автомобіль. Якщо звичайний користувач вперше продає цей автомобіль, то він зазначає доволі сухі характеристики вказаного автомобіля. Колір, пробіг, рік виготовлення, які там технічні нюанси, але не більше. І зазвичай вказують там деталі за телефоном. Якщо перший етап вивчення цього оголошення та інформації про продавця вже пройдений, і на перший погляд вказане оголошення схоже на те, що воно справжнє, що особа, яка створила це оголошення, дійсно має намір доброчесно продати цей товар, у ході спілкування із продавцем, я маю на увазі, коли відбувається спілкування саме по телефону, тобто голосові повідомлення, коли ведеться безпосередня розмова по телефону, якомога більше задавати питань про стан товару, про його характеристику, про якісь його особливості. Тому що зазвичай, коли особа, шахрай в даному випадку, виставляє оголошення про продаж товару, він не може знати всіх його технічних нюансів. Тобто, якщо продавець плутається у своїх повідомленнях щодо стану товару, якщо відмовляється надати свіжі та актуальні фотографії вказаного товару, то це одна із ознак того, що цього товару фактично не існує в особи, і особа є потенційним аферистом та має на меті заволодіти вашими грошовими коштами. Крім того, будь ласка, вже скільки було випадків, коли люди намагаються зекономити свої чесно зароблені грошові кошти і погоджуються все-таки на повну або часткову передплату за товар. Будь ласка, на даний час існує безліч поштових служб доставки, в яких доступна послуга доставка товару накладеним платежем. Тобто, поки ви не отримали товар, фактично, поки ви його не оглянули, поки його характеристики вас не задовольнили, і коли ви вже чітко вирішили, що дійсно цей товар вам потрібний, і ви готові його придбати за ту ціну, за яку ви договорились, будь ласка, жодних грошових коштів продавцям не відправляйте. Да, існують торгівельні майданчики, які дозволяють використовувати їхні функції як гарант угоди. Тобто є, ну, як для прикладу, є сайт Prom.ua, на якому є послуга, що грошові кошти попередньо зараховуються на розрахунковий рахунок торгівельного майданчика, а потім після підтвердження сторонами, що угода їхня відбулася, лише тоді грошові кошти потрапляють на рахунок продавця. Максимум, що ви можете, на який ризик піти, якщо особа, яка продає товар, є фізичною особою, тобто не суб'єктом господарської діяльності, ви для себе повинні розуміти, що кожна угода щодо продажу купівлі товару є ризиковою. Тобто для себе зробіть психологічний ліміт, тобто яку
коштів ви готові втратити, яка не буде для вас суттєвою, тому що ну, все в житті буває. Можливо, і був доброчесний продавець, але у зв'язку з якимись форс-мажорними обставинами в житті, він з тих чи інших причин ну, не зміг продати вам товар. Тобто будьте готові для себе визначити певну суму, яку ви не втратити яку не буде достатньо для вас боляче. Це загальні особисті мої рекомендації. А взагалі досить критично відноситись до оголошень, які ви знаходите в мережі інтернет. З цим начебто зрозуміло. Які ще основні шахрайські схеми переважають наразі? На даний час стала більш актуальнішою та популярною схема так званого фішингу від англійського слова «фіш», тобто «риба». Це своєрідна риболовля. Полягає вона в наступному. Коли в мережі інтернет, знову ж таки, під приводом продажу, купівлю там, товарів чи надання послуг, постачальник товару або послуги говорить, повідомляє покупцю, що добре, ми з тобою домовилися про передачу товару чи надання послуг, але давай зробимо наступним чином. Я хочу грошові кошти отримати за допомогою там, існуючих функцій торгівельного майданчика, тобто оплата грошових коштів наперед на рахунок торгівельного майданчика. І скидує гіперпосилання покупцю та говорить, ви відкрите вказане гіперпосилання, вам буде з'явиться вікно із форма для заповнення своїх платіжних реквізитів. На перший погляд, нібито все правильно, да, дійсно така послуга є, дійсно продавець діє в інтересах покупця, щоб ніхто не втратив грошові кошти, врешті-решт, і кожен остався, досяг своєї мети. Продавець отримав грошові кошти, покупець отримав якісний товар. Але, як я ще раз казав, прогрес не стоїть на місці, і під виглядом справжнього гіперпосилання, яке веде на сервіс, який дозволяє здійснити переказ коштів, і ці кошти будуть зараховані на рахунок торгівельного майданчика до підтвердження укладеної угоди, під цим виглядом направляється гіперпосилання, яке веде на сайт-підробку. Цей сайт, коли ти його відкриваєш, зовні дуже схожий на справжній сервіс, який працює з конкретним торгівельним майданчиком. Але якщо уважно розглянути вказане посилання, куди воно веде, ретельно перевірити у рядку браузеру, який веде на вказаний сайт, то замість справжньої адреси реального сервісу, там буде зовсім інша інформація. Що відбувається, коли особа, потенційний потерпілий, заповнює вказане вікно свої платіжні реквізити, тобто номер картки, платіжний срок дії, дані про карткотримача та, як шахраї називають, завітний код. Це три цифри, які знаходяться на зовнішній стороні банківської картки. Коли всі ці реквізити введені на вказаний сервіс, відповідно, під час підтвердження введення вказаних реквізитів, грошові кошти потерпілого перераховуються не на буферний рахунок торгівельного майданчика, а на платіжну картку або розрахунковий рахунок, який підконтрольний шахраю. І таким чином, під виглядом нібито легальної угоди, грошові кошти самостійно покупцем перераховуються на зовсім не на ті платіжні реквізити. Таким чином отримуються грошові кошти і доволі ефективно, успішно, тому що на даний час більшість наших громадян користуються для перегляду інтернет-сторінок не персональними комп'ютерами, а мобільними гаджетами, де, скажімо так, у зв'язку із особливостями операційної системи мобільних телефонів, не завжди зручно переглядати безпосередньо пошуковий рядок браузеру. От така схема цікава, дієва,
намагаємося з нею боротися, намагаємося знаходити цих горе-продавців, але без співпраці із громадянами, які повинні, скажімо, там, бути більш уважними і більш обізнаними про існуючі схеми шахрайства, ну, загальними зусиллями, я думаю, ми доволі ефективно з цим будемо боротися. Як же ж звичайній людині виявити все ж таки, що це фішинг, посилання таке, і не потрапити в таку неприємну ситуацію? Як я вже раніше казав, треба дуже уважно переглядати вміст пошукового рядка браузеру. Тобто, як я вже казав, що у пошуковому рядку браузеру повинна бути зазначений саме адреса сайту, якому належить платіжний сервіс. Крім того, вживайте всіх можливих заходів для того, щоб грошові кошти ви віддали продавцю уже фактично або в момент отримання товару, або після. Це основні мої рекомендації. Юрій, а що ви можете розказати нам про шахрайство під виглядом отримання українцями допомоги від міжнародних організацій? О, це доволі цікава, нова схема, тому що вона з'явилася після введення в дію на території України воєнного стану. За підтримки міжнародних партнерів України запроваджено безліч урядових програм, міжнародних програм, які надають потерпілим від збройної агресії Росії матеріальну допомогу у зв'язку з пошкодженням або знищенням майна внаслідок воєнних дій. Я самостійно зустрічав подібні оголошення, подібні гіперпосилання про те, що у зв'язку із введенням воєнного стану я заслуговую на якусь матеріальну компенсацію. Але для того, щоб не стати жертвою цієї шахрайської схеми, потрібно розуміти, що безкоштовний сир, як то кажуть, лише у мишоловці. Не буває грошової допомоги, якщо особа не зазнала якихось втрат. Крім того, подібні грошові допомоги, подібні там матеріальна підтримка для громадян реалізуються тільки в межах державних програм. Якщо це державна програма саме України, вона може бути реалізована або через сервіс «Дія», або через офіційні сайти державних урядових органів. Тобто, якщо ви у мобільному додатку «Дія» або на інтернет-порталі «Дія» дійсно заповнили заявку, що ви дійсно являєтесь особою, яка зазначила матеріальних збитків внаслідок воєнних дій, вам присвоєно відповідний статус як особа, яка заслуговує на матеріальну допомогу. І лише в цьому випадку вам у мобільному додатку «Дія» прийде відповідне повідомлення. Крім того, якщо ви користуєтесь офіційними державними інформаційними сервісами, які належать офіційним органам влади України, звертайте увагу ще раз на те, що написано в пошуковому рядку на сайті. Тому що кожна офіційна інтернет-сторінка органів державної влади України розміщена на сайті, який створений у домені зоні gov.ua. Все інше, це буде першим дзвіночком, що цей сайт не має ніякого відношення до державних програм або до державних органів влади. Така схема, такі рекомендації. Окрім так званих інтернетних аферистів, чи залишаються випадки, наприклад, телефонних шахрайств? Телефонні шахрайства почали існувати і продовжують існувати, доки телефонний зв'язок є актуальним і він використовується. Зазвичай ці шахрайства мають назву телефонні банкіри, коли будь-який час доби, зазвичай вечірній або навіть нічний, лунає телефонний дзвінок і на іншій, зі іншої сторони телефонної слухавки лунає
такий собі офіційний, строгий голос людини, яка говорить: шановний клієнт, я представник Служби безпеки вашого банку. При цьому не називаючи жодну назву банку, там, які існують на території України. І розказує дуже страшну історію, що внаслідок перевірки Службою безпеки банку розрахункових рахунків потенційного потерпіла, встановили, що або зараз відбувається спроба зняти грошові кошти із банківських карток потерпілого, або якийсь відбувається зарахування значної суми коштів на цей рахунок, і треба провести відповідні заходи з перевірки належності цих коштів для того, щоб на цьому вони наполягають шахраї, щоб врятувати ваші кошти. Але насправді по ту сторону слухавки сидить і розмовляє не працівник банку, а аферист, який дуже охочий та ласий до ваших грошових коштів. Під час варто запам'ятати, що Служба безпеки банку у жодному випадку не телефонує своїм клієнтам, тому що українські банки доволі давно існують, доволі мають прогресивну систему автоматизації всіх платіжних процесів, і втручання людини у вказані процеси використовується лише у виключних випадках. Крім того, як показує практика, цей аферист, який дзвонить під приводом, під виглядом працівника банка, про вас не знає нічого, крім ім'я та по батькові. Крім того, телефонні дзвінки зазвичай здійснюються із номерів телефонів, які не належать до переліку телефонів, які використовують банківські установи. Тому, будь ласка, я звертаюся до вас, шановні громадяни, якщо вам телефонують з даного приводу і розповідають страшні історії про те, що ваші кошти можуть бути зняті, про те, що ваші рахунки можуть бути заблоковані, будь ласка, не підтримуйте жодних розмов із цими особами, тому що у 99 випадках це вам телефонують шахраї, і які хочуть заволодіти вашими грошовими коштами. У випадку, якщо ви все ж таки стало вам цікаво, ви продовжуєте спілкування з цими псевдобанкірами, у жодному випадку не повідомляйте жодних платіжних реквізитів своїх карток. Тобто ні номер картки, ні строк її дії, ні код, який знаходиться з тильної сторони картки. Не повідомляйте жодних смс-кодів, які приходять вам на телефон в ході спілкування із цими псевдобанкірами. Більш того, не буває такої нагальної критичної ситуації з банками, коли вас можуть працівники банку спонукати піти до банкомату та виконати будь-які дії із вашою банківською карткою. Усі офіційні взаємовідносини між вами як клієнтом та банківською установою, яка надає вам послуги, будь ласка, здійснюйте лише у відділеннях вашої банківської установи. Чи існують ще якісь схеми шахрайства, які набувають популярності саме зараз? Можливо, нам потрібно знати якусь таку інформацію, яка допоможе нам заздалегідь вберегти себе від аферистів? Так, дійсно є, як я вже раніше казав, схем безліч, всі вони цікаві, всі вони за своїми характеристиками бувають дієві, бувають менш дієві. Є досить цікава схема, і, на жаль, ця схема працює, і внаслідок її застосування існує досить велика кількість громадян. В чому схема полягає? У зв'язку з тим, що на даний час в Україні немає жодних законодавчих вимог до операторів стільникового зв'язку, які б зобов'язували людям продавати за пред'явленням паспорту або іншого документу, який посвідчує особу, придбати сім-карту та її змінити, може, якщо грубо говорячи, будь-яка особа. Тобто, в чому схема полягає? Зазвичай у вечірній час або в нічний час лунають, надходять на телефон
кілька, зазвичай не менше трьох телефонних дзвінків із сторонніх номерів. Людина бере трубочку, алло, алло, там їй кажуть, там, ой, вибачте, там, Ольга Петрівна, це ви, не ви, я, мабуть, помилився. На перший погляд, стандартна ситуація, ну, мало ли, помилилася людина. І таких телефонних дзвінків лунає кілька. Потенційний потерпілий в вечірній час або навіть нічний час на це не звертає увагу і лягає відпочивати або займається своїми справами. У цей час, як то кажуть, аферисти не сплять. За допомогою відповідних інформаційних ресурсів, які створені та підтримуються операторами сільникового зв'язку, здійснюють перевипуск вашої сім-карти. А у реаліях сьогоднішнього життя, якщо ти володієш абонентським номером, то ти володієш життям людини. Тому що ключом до онлайн-банкінгу є сім-карта, ключем до електронної пошти є також сім-карта, якщо налаштована двофакторна авторизація. І поки людина спить, її сім-карта перевипускається і потрапляє в користування афериста. Ніч довга, способів заволодіти грошовими коштами також безліч, але зазвичай ця сім-карта використовується для того, щоб авторизуватися на існуючих сайтах, призначених для видачі онлайн-кредитів. І на ваше ім'я, на ім'я потерпілого, оформлюються мікрокредити. Суми невеличкі, але таких сайтів досить багато. В середньому можливо отримати без додаткового погодження з боку Служби безпеки кредитної організації близько 3000 гривень. А таких організацій, якщо мене не підводить пам'ять, близько 27. Що ж робити в такому випадку? Що робити? Якщо ви являєтесь контрактним абонентом оператора стільникового зв'язку, то, в принципі, вам боятися нічого, тому що перевипуск вашої сім-карти можливий лише на пред'явлення паспорту на ваше ім'я. Якщо ж ви абонент за передплатою, тобто про вас оператор стільникового зв'язку може знати лише те, що вас, як вас звати і приблизно в якому регіоні ви мешкаєте. Кожен оператор стільникового зв'язку має послугу, яка називається зазвичай по-різному, але суть її полягає в тому, що заборона віддаленого перевипуску вашої сім-карти. Тобто, якщо у вас виникає реальна життєва ситуація, коли ви телефон або втратили, або сім-карта якимсь чином чомусь у вас зламалася, там механічне пошкодження, то ви йдете, що можете отримати, перевипустити, зробити дублікат сім-карти лише ви. Тобто ви оператору повідомляєте свою персональну інформацію. І для того, якщо ви реально хочете перевипустити сім-карту, вам також потрібно в салоні мобільного стільникового зв'язку пред'явити документ, який посвідчує вашу особу. Тобто таким чином цей спосіб є однією із панацеєю від подібного роду шахрайства. Зрозуміло. Юрій, можливо, ви можете розказати нам якісь цікаві випадки з практичної діяльності, коли правоохоронцям все ж таки вдалося відшукати шахраїв? Насправді, як я казав, прогрес не стоїть на місці, аферисти не стоять на місці, поліція також не стоїть на місці. У моїй особистій практиці приблизно рік назад, була досить цікава ситуація, нестандартна, я б сказав. В чому вона полягала? Схема почалася як перша описана мною схема, тобто під приводом купівлі-продажу товару. Шахрай опублікував на одній із торгівельних майданчиків оголошення, що він є представником магазину, який продає жіноче взуття за досить низькими цінами. Потерпіла, в даному випадку була жінка, вибрала собі товар, по телефону домовилася із продавцем, що вона готова купити вказане взуття, її вмовили оплатити на банківські реквізити продавця частину вартості вказаного взуття.
Шахрай зрозумів, що все, жіночка на гачку, і її далі в подальшому також можна використати для того, щоб від неї отримати, більшу суму грошових коштів. Подальшому він каже: шановна покупчиня, будь ласка, скиньте мені в якості підтвердження того, що ви оплатили грошові кошти на платіжні реквізити магазину, скріншот вашого екрану із онлайн-банкінгу. Так сталося, що потерпіла, зробила грошовий переказ за допомогою свого персонального комп'ютера і зайшла у саме браузерну версію онлайн-банкінгу. Шахрай побачив, що на даний час потерпіла, коли спілкується з ним, сидить за комп'ютером, і в нього з'явилась нова можливість для того, щоб, якщо не змусити її сплатити кошти, то без її відома самостійно заволодіти її грошовими коштами із банківського рахунку. Подальшому він генерує відповідне гіперпосилання, відправляє на через месенджер цій потерпілій, і під приводом, що от вам сьогодні дуже повезло, ви маєте право вибрати із нашого додаткового каталогу ще одну пару взуття, але за ціною в половину нижче, ніж насправді вона є. Ну, кому така угода не сподобається? Добре, жіночка відкриває це гіперпосилання, опять же, за допомогою свого персонального комп'ютеру, відкривається її каталог там сапожок, ботіночок, туфель і тому подібне. І поки вона переглядає цей каталог, без її відома, з цим гіперпосиланням на її комп'ютер завантажується вірус, який відкриває віддалений доступ з телефону шахрая до її комп'ютеру. В цей час сесія доступу до онлайн-банкінгу, яка веде до банківських карток та рахунків потерпілої, залишається відкритою. І поки вона переглядає каталог, який надав їй псевдопродавець, афери заходить до її мобільного онлайн-банку, який вже відкритий, і без її відома, від її імені здійснює переказ грошових коштів. Ну, дуже пощастило, що там сума грошових коштів там трішки менше 5 тисяч, переказує на свою банківську картку. І одним діянням шахрай собі вчинив декілька кримінальних правопорушень. 185, 190, 361, 361 прим. 1. Дуже нам, скажімо так, пощастило, що оперативно потерпіла звернулася до органів поліції, і спільними зусиллями із оперативним блоком, в тому числі із працівниками кіберполіції, ми дуже швидко вийшли на цього афериста, якісно задокументували його, зібрали доказову базу, і людина вже відбуває покарання, яке пов'язане безпосередньо із позбавленням волі. Скажіть, будь ласка, зазвичай шахраї працюють групами, або все ж таки це такий злочин, який вчиняється одноособово? Все залежить від обраної схеми. Зі своєї практики можу сказати наступне, що аферисти-початківці починають одноособово. Тобто вони працюють самостійно, але вони стикаються з проблемами, що для того, щоб отримати грошові кошти від потерпілих, недостатньо використовувати там одну банківську картку, або одну сім-карту, або один мобільний термінал. І тому вони залучають до своєї діяльності своїх посібників, які в подальшому стають уже співучасниками. Зазвичай, ну, ті справи, які були в мене впроваджені і вдалося притягнути до відповідальності осіб, це були групи, організовані групи в кількості осіб від 3 і до 5. Зазвичай, ну, як кажуть, якщо чим більше людей, тим схема більш витончена, більш вона дієва, і більший відсоток того, що грошові кошти все-таки у потерпілих потраплять на рахунки шахраїв. Ну і, можливо, ще декілька загальних порад для громадян, аби не потрапити все ж таки на гачок до аферистів. Загальні поради
Ну, можна повторитися. Перш за все, бути уважним до того, що ви придбаєте, у кого ви придбаєте, на які інформаційні ресурси ви переходите, на яких ресурсах ви повідомляєте платіжні реквізити своїх банківських карток. Однією з порадою для того, щоб мінімізувати ризик втрати грошових коштів, є те, що заведіть собі окрему банківську картку, яку ви використовуєте лише для інтернет-покупок. І тримайте на цій банківській картці рівно стільки грошей, які у випадку вашої неуважності або професійності аферистів вам буде не так боляче втратити. Не повідомляйте, не надавайте в користування родичам, там, якимсь знайомим в своїй банківській картці. Тому що, коли ви картку передаєте третім особам, ви вже не являєтесь її розпорядником. Крім того, будь ласка, у кожного на руках є банківські картки. Почитайте уважно інформацію, яка зазначена на тильній стороні картки. Там чорним по білому зазначено, що у жодному разі реквізити вказаної картки та саму картку не передавати третім особам. Інформацію, яку вам надсилає банківська установа, там в смс-повідомленнях, в повідомленнях, які надходять вам на електронну пошту, вказану інформацію не розголошуйте нікому. Тільки працівникам банківських установ безпосередньо у відділенні. І коли ви дійсно здійснюєте ту операцію або укладаєте ту угоду, яку ви безпосередньо хочете та маєте намір здійснити. Крім того, якщо ж все-таки бувають різні життєві ситуації, коли там треба передати свою банківську карту у тимчасове користування своїм родичам, після кожної такої передачі банківської картки змінюйте пін-код. Тому що були такі випадки, коли малолітні там діти, онуки, племінники таким чином у своїх там бабусь, дідусів, батьків, використовуючи реквізити банківської картки, без відома своїх близьких витрачали грошові кошти на різноманітні розважальні інтернет-сервіси або онлайн-ігри. І досить цікаво було спостерігати, коли там мама приходить до поліції писати заяву і надає роздруківку, а поряд з нею сидить її син, який витратив її півзарплати на іграшки в інтернеті. І коли ти показуєш цій мамі в роздруківці, на що ці гроші були потрачені, і коли ця дитина перед тобою дуже червоніє, ну, доволі смішно ця ситуація виглядає, але ці ситуації є. Будь ласка, контролюйте свої банківські картки та гаманці. Дякуємо, Юрію, за змістовну розмову. Дякуємо поліції за роботу в цьому напрямку. А я хочу ще раз звернутися до глядачів. Будьте уважні, не забувайте про елементарні правила обережності. Саме так ви зможете вберегти себе та свої заощадження та не попасти до пасток аферистів. На все добре, до побачення.